я вже тоді піду. Здравствуйте, красуні. Не підкажете, тут медсестричка Аля живе. Алечка наша? Ну так. А вам вона нащо? Та я цей, пацієнт її. Приїхав до лікарні, а мені сказали, вона захворіла. Не береже себе зовсім. Ну ви проходьте, там четвертий поверх, квартира ліворуч. Дякую. Ну вибач. Сонечко, я дуже радий, що ти мені пробачила таки, та я дуже зайнятий. Не можу говорити словом «в гущі спецоперації». Можна коротко? Твоє сонце в гущі спецоперації. Не чіпай її. Я не проплачений, не чіпаю. Хочеться, так би мовити, зустрітися тобі особисто в очі глянути. Де? Ці нові тачки просто вогонь. Навігатор все запам'ятовує, де, хто, куди їздив. Викликаємо підкріплення. Я організую спецгрупу. Самі впораємось. Ти зі мною? Тим паче тобі не сподобається. Він влаштовує бойові дії. Та він не сказав, куди їхати. Та сказав. Я вночі приїздив до тебе на її таці. А маршрут не стер з GPS-ника. Добре.